Медикиня Запорізької тероборони на позивний Гюрза розмальовує квітами у патріотичних кольорах крашенки. Каже, малює, як відчуває серцем. В цьому їй допомагають і інші посестри. Далі великодні пряники та крашенки передадуть дітям з Запорізького реабілітаційного центру до свята Великодня. Ще трошки не закінчено. Сонце, небо, квіти. Уже був? Таке бажання бачити то решту життя, яка залучилася, бачити небо, квіти, зелень і дітей, які сміються. До повномасштабного вторгнення жінка працювала кухарем-кондитером. Нині рятує воїнів. Каже, за плечима має медичні курси, які стали у нагоді. Зараз на набивати. Саме як страшніше було це не довести пораненого, втратити його на руках. Ну, Бог милував, такого не було. Якщо вже вони потрапляли до мене живі, то вони живі і йшли далі. Бог милував, всі живі, всі повертаються, назад на службу. Розмальовує пасхальний пряник військовослужбовиця на позивний «Калібрі». В 2014 році разом із родиною виїхала з Донецької області до Запоріжжя. Коли почалася велика війна, разом із чоловіком пішли добровольцями. Жінка працює психологом та допомагає бійцям пережити травму та бойовий стрес. Складно було одного разу, коли боєць вийшов з оточення, це було на початку війни, і він так думав, що загинув його друг, який був поруч з ним. Було складно, так. Да. Але потихесеньку він вийшов з цього стану, і тут прийшла новина, що з'ясувалося, що той друг не загинув. Він був просто тяжко поранений, і він вижив, і знову повернувся в строй до нього. І це був ще один такий поштовх, який штовхнув його до того, щоб він одужав. Дітям, які перебувають в Запорізькому реабілітаційному центрі, військовослужбовиці передали 130 пасхальних пряників та близько 50 крашенок, розповів командир Запорізької окремої бригади територіальної оборони Олександр Ігнатів. Це дуже важливо, це наше свято з покоління в покоління. Наші військовослужбовці його дуже підтримують, дуже радіють. Плюс до бойового духу однозначно. Ну і з нами Бог, тому це свято для нас номер один. Олена Лисенко, Владислав Каящук, Суспільне, новини Запоріжжя.